11-метровий удар. Грень доборовся, не виключився із боротьби. М'яч йшов площину воріт. М'яч влучає в руку Глушицькому. Без вагань Лисенчук призначає 11-метровий удар. Рахунок матчі стає 1-1. Андрій Тутовицький переграв свого партнера по молодіжній збірній України. І зрівнює рахунок в цьому матчі Іллічівець. Одразу покращився, безперечно, настрій в таборі маріупольського Іллічівця. Переграв Коваля Тутовицький і зрівняв рахунок матчі. 1-1. Ще до свистка на перерву Іллічівець вирівнює становище, вирівнює результат, а гру вирівняв вже давно.